Пане Вадиме, які ви бачите причини загострення ситуації на Донбасі? Ну, головна з причин, що Україна хоче мир, світ хоче мир на Донбасі. Я думаю, впевнений, що Росія так само хоче мир на Донбасі, але у нас є відповідні світові домовленості, да, так названий Мінський пакт, який ми спочатку підписали, а тепер тримаємо позицію, що там щось не так, то ми не можемо зробити. Ми маємо називати речі своїми іменами. Поки в парламенті, поки у владі є партія війни, ніколи за цієї каденції парламенту не буде проголосовано зміни до Конституції, тому що, звичайно, партія війни тримає позицію, що це їх, як то кажуть, ідейний електорат так їх надихає. При цьому, розуміючи, всі знають, що у цієї партії взагалі вже немає підтримки в Україні, взагалі серед громадян України. Що це, про що це говорить? Це говорить про те, що світ нам натякає, що да, загострилось, да, нам важко зараз глобально зрозуміти, з чиєї сторони. Да, чи це зі сторони Росії, чи просто окремі бойовики, да, чи це ми захищаємось, да, і так всі сторони порушують мінські домовленості, які наближали до миру. Що каже нам світ? Домовляйтесь. А як домовлятись, якщо ми пішли на умови, підписали мінські домовленості, їх не виконуємо? Для мене не виконуємо і ми, так, зі сторони України, не виконує Росія. Розумієте, що якщо б ми виконували глобально, ну, будемо глобально. Що, да, ми, тобто, не виконуємо? Ми не проголосували зміни до Конституції, які вже проголосовані. І ми ж з вами розуміємо, що це тільки отак президент робить і проголосує парламент. Але парламент не голосує. Чому? Тому що розпадається коаліція. Тобто їм важливіше, сьогоднішній владі, на жаль, важливіше їх влада, їх спільний союз, да, такий, я не знаю, мертвого заслон, ніж мир на Донбасі. Чому? А кому, вибачте, ми же не задумуємося, навіщо сьогоднішнім мир на Донбасі? Хто такі на Донбасі люди? Якщо навіть сьогодні уявити, закриваємо глаза і уявляємо, все, підписали Мінські, домовились, Росія вийшла, чи хто там, інші бойовики, закрили кордон, все, проголосували, призначили дострокові парламентські вибори. І вибачте, кого нам проголосує Донбас? Попередню владу. Тобто всю попередню владу. Саме тому, скажімо так, сьогоднішня, ну, помаранчева, да, ми розуміємо, в лапках влада, вона робить все можливе, щоб для людей робити вигляд, що вони хочуть мир, а реально мир вони не хочуть, тому що вони розуміють, що у разі, якщо буде мир, у них не буде влади. Хоча, повірте, слухаючи народ на вулиці, в Ощадбанку, коли вони стоять тисячами в черзі з 5 ранку, щоб сплатити комуналку, народ вже тут, я не кажу про Донбас, вже тут, на території Центральної України, на території навіть Западної України, що взагалі страшно казати вслух, проголосує за представників партії регіонів, які були за минулої влади. На жаль, у кандидата від так названої минулої влади, попередників, рейтинг у всіх помаранчевих в кілька разів, у деяких десятки разів знижився, а у деяких до нуля. А у представника партії регіонів на сьогодні, вибачте, з 0,3 10% президентський рейтинг. Це, ну, взагалі дуже, дуже страшно і соромно, тому що ми розуміємо, будемо відверті і чесні. Мир доб'ється тільки наступний парламент. Навіть не хочу обговорювати і навіть не хочу думати, що за цього парламенту ми доб'ємось миру. Що він буде такий же самий, як і він не буде такий же самий зараз. Він не буде такий же самий, тому що там в будь-якому випадку не буде партії війни. В будь-якому випадку там буде більшість, ну, не можна казати, да, там, чи проросійська, чи проамериканська. Тобто більшість буде промирова. Зараз варіант для нас, так? Для нас один варіант. Якщо ми хочемо миру,
Спитайте, вийдемо на вулицю, спитаємо у будь-кого, у будь-якої людини, матері, у будь-якої людини, чи хоче вона мир. Вона вам скаже, хоче. А за яку ціну? За будь-яку. Поки ці владники щось там собі домовляються, не можуть проголосувати зміни до Конституції, які, вибачте, проголосували. Президент їх вніс. Вони їх проголосували, Конституційний суд переглянув, але вони зараз не хочуть їх затвердити. Ну це ж нонсенс. Тобто хто обманює? Получається, якщо вони не хочуть, хтось наживається на війні, хтось в цей час торгує конфетами, вибачте, на території так названого ворога. І саме тому люди готові за будь-яку ціну домовитись хоч чортом лиса. Розумієте, справа в тому, що сьогодні людину вже, ну взагалі вже не цікавить, що і як відбувається. Сядьте за стіл, домовтеся. Теперішня влада, яка сьогодні є в Україні, на жаль, ні за яких умов не буде робити мир в Україні. Тому що, по-перше... Не хоче, чи в нас немає української дипломатії, як такої? Не вміє дипломатія, дипломатія тут не допоможе. Навіть я у Фейсбуці написав, що є така інсайдерська інформація, що партія війни, яка є в парламенті і не дає проголосувати ці, тому що коаліція на неї тримається, і не дає проголосувати ці зміни до Конституції, саме президенту Порошенка, вона, розуміючи, що більше, вона ніколи не буде у владі. Хочу на це звернути увагу. Вона домовляється, перше, її люди всі розходяться по ключових силових постах. І зараз тихенько, поки ми сидимо, поки сьогодні хоронили, вибачте, 5 хлопців на Майдані і таке інше, ця партія потихоньку розбридається, займає ключові пости у всіх міністерствах, органах і так далі. По-друге, ця партія хоче отримати, напевно, вже ведуться переговори з новою адміністрацією Трампа. Про що? Про коридор. Вони голосують за зміни до Конституції, якщо їм дозволять вивести все награблене після Євромайдану. І така думка, що такі переговори зараз ведуться, починає зараз у експертів з'являтися. І до чого я це кажу? Якщо ці дві партії великі зараз оголосять, що вони проголосують ці зміни до Конституції, ми можемо впевненістю сказати, що партія війни отримала від західних партнерів і американських партнерів, отримала, звичайно, як це обережніше сказати, гарантії. Гарантії вийти чистими, сухими з води і вийти з України з награбованим. Тобто, от тут вже питання, тому що вони всі отойдуть, проголосують мир, Донбас стане українським і одразу проголосує за проросійські сили в парламенті. Тобто, на ваше питання, на жаль, я хочу ствердно сказати, що наступний парламент буде проросійським.